Ну, сам проект Public Overdrive. Public Overdrive – це група, яка зі мною разом грає цю рок-програму. Якщо порахувати, що з 18 років, наприклад, я на сцені, то плюс два рази по 18 – це добрих два покоління, виховані на моїх піснях, на моїй творчості, на моїх концертах в ті чи інші часи. І це дуже приємно. Велика армія прихильників пісень, яких в мене понад 200 в моєму репертуарі. Дисків у мене 54, по великому рахунку, тому це я входжу до книги рекордів України, як за 20 років моєї творчої діяльності. Так, з 97-го по 2017 в минулому році отримав таку грамоту, велику диплом, премію і дощечку невеличку, таку як відзнака від книги рекордів України. У мене є мотоцикл Harley Davidson Softail Slim, дуже хороший, цікавий мотоцикл, дуже такий ексклюзивний досить, кастом, limited edition, рідкісна модель. Я, на превеликий жаль, мало маю часу, мало на ньому їжджу, але влітку, час від часу, коли я в Києві і маю час, то я катаюся по місті. Ну, по-перше, я виховувався з дитинства на рок-музиці. Я слухав дуже багато і тільки рок-музику, інакше я не слухав. Звичайно, це Deep Purple, це Pink Floyd, це Urahip, це AC/DC, це Nazareth, це Rolling Stones, Slade і багато-багато інших, Beatles і однозначно так далі. Але, ну, якось так життя склалося, що в 96-му році я поїхав на рік часу до Туреччини,
рік часу я працював по контракту там, і повернувшись з Туреччини, я переїхав жити до Києва і розпочав свою сольну діяльність, сольну кар'єру, співаючи вже популярну музику. Вмію співати трохи, раз. Маю байк з класною косухою, який вже понад 30 років, це два. Маю багато друзів і біля мене класні музиканти, з якою ми створили рок-групу Public Overdrive. Це, ну так, три. Позитив, який я несу, тобто я ніколи ні з ким не сварюся, намагаюся знайти завжди спільну мову, ніяких немає інцидентів, ексцесів і так далі, тому подібне. Це чотири. Ну і п'яте, не знаю, я живу ради того, що я роблю на білому світі. Господь дав мені те, що я віддаю людям, а це все, чим я живу. Залишайтеся завжди в душі молоді, посміхайтеся через те, що посмішка дуже лечить людині. Любіть і будьте любимими. Пам'ятайте, що краса, любов спасуть світ. Будьте здорові, як би це банально не звучало, але здоров'я найголовніше, це і найбезцінніший скарб, який Господь Бог дав зовсім безкоштовно. Здоров'я не купиш ні за які гроші. Тому я бажаю здоров'я, добра, Божого благословення і рок-н-ролу і в житті, і в душі. Слава Україні!